Євангелія на щодень. 25 червня, Матея 6, 22-33. Світло тіла – око. Як отже твоє око здорове, все тіло твоє буде світле. А коли твоє око лихе, все тіло твоє буде в темряві. Коли ж те світло, що в тобі – темрява, то темрява якою ж великою буде. Ніхто не може двом панам служити, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або триматиметься одного, а того знехтує. Не можете Богові служити і мамоні. Ось чому кажу вам, не турбуйтеся вашим життям, що вам їсти та що пити, не тілом вашим, що одягнутись, хіба життя, що вам їсти та що пити, ні тілом вашим, що одягатися, хіба життя не більше їжі, тіло, не більше одежі? Гляньте на птиць небесних, не сію і не жнуть, ані збираю у засіки, а Отець ваш небесний їх годує. Хіба ви від них не вартніші? Хто з вас, журячись, спроможен добавити до свого віку хоч один лікоть? І про одежу чого ж вам клопотатись? Гляньте на польові лілеї, як ростуть вони, не працюють і не прядуть. Та я кажу вам, що й Соломон у своїй славі не вдягався так, як одна із них. І коли зілля польове, яке сьогодні є, а завтра вкидають його до печі, Бог так одягає, то чи не багато більше вас, маловірні? Отож не турбуйтеся, промовлявши, що будете їсти, що пити, і у що одягнемося. Про все те побивається погане. Отець ваш небесний знає, що вам усе це потрібне. Шукайте перше Царство Боже та Його справедливість, а все те вам докладеться. Кого вибрати своїм паном назавжди, а отже і для теперішнього, і для вічного життя? Бога чи мамону? Тягне людину і сюди, і туди, живемо в споживацькому світі, де є усіх усюди. Від знайомих і мас-медіа, і соціальних мереж линуть пропозиції, щоб купити, мати, замінити, застрахуватися. Щодня нас атакує десятки повідомлень. Уся інформація працює за однією схемою. Твоє родинне, професійне, суспільне, політичне і церковне становище вимагають цього. Від цього залежить твоє особисте щастя. Якщо цього не матимеш, ніхто з тобою не буде рахуватися. Будеш якимось пройди світом. Повноцінне життя пройде повз тебе. Ти не матимеш майбутнього. Ти будеш ніким. Ісус дає нам блискучий рецепт, як визначити, що із земних пропозицій нам необхідно, а без чого ми не можемо обійтися. Відкинути без страху і жалю. Він радий скористатися з усього, що сьогодні наближає нас до неба. А відкинути все, що нас у дорозі до неба затримує, зупиняє, повертає назад. Господи, навчи мене мудро користуватися грішми.